перезбирають підписи проти оренди Почаївської лаври московським патріархатом. Чи підтримують тернополяни таку петицію? Суд оголосив рішення щодо Сергія Надала, якого підозрювали у конфлікті інтересів під час преміювання. Мрію, щоб в Україні всюди була українська мова, каже військовослужбовець Ігор Петришин. Чоловік приїхав воювати за батьківщину з Німеччини, де жив 32 роки. Я зберемо підписи проти московського патріархату. Звичайно, щоб їх... Добре, ви не маєте, але ми не маємо паспорта, так? А це не треба паспорта? А паспорт не треба. Батькові телефон, з якого... У Тернополі волонтери впродовж тижня збирають підписи на розірвання договорів оренди споруд та земельних ділянок Почаївської лаври із Українською православною церквою Московського патріархату. Підтримали цю ініціативу понад 5 тисяч людей. І треба віддати самим першим власникам. І нема чого там москалям щось робити, щось доказувати. Найсвоїх попів забирають і вон, наїдуть в Вологду, в Томск. Омск, Челябинськ, ну, і там будують храми, розвиваються. Люди наші зараз такі страхи переживають, скільки гине наших людей, ні за що, будемо так казати. От. І ходити туди, кому там молитися, кому? Це оборотні. Я рахую, наше все українське повинно бути в Україні. Я багато чув, бачив відео, як люди підтримують багато мітингів. Тому я підтримую це все і рахую, що має бути лише все українське. Просвітянин із Чернігівщини Станіслав Журавель долучився до ініціативної групи зі збору підписів. Ті попи язик не повертають назвати їх священниками, дуже нахабно себе поводять, дуже ображають українську церкву, і їм тут не місце. От і все. Тому вирішив підключитися, бо мені не байдуже, якою буде українська церква. Я не хочу, щоб кожна свічка куплена там, летіла кулею в наших хлопців. Голова Тернопільської обласної організації «Молода просвіта» Інна Макух розповідає, що це вже вдруге волонтери збирають підписи проти московського патріархату в Почаївській лаврі. Спочатку ми збирали влітку, зібрали ми 100 тисяч підписів, відправили у Верховну Раду України, але цей законопроект відхилили. Потім ми знов подавали, його відправили на переопрацювання. І тепер ми трошки переформатували наш законопроект, і він звучить як розрив договору оренди між Почаївською лаврою та московським патріархатом. За словами Інни Макух, волонтери поділилися на групи і збирають підписи в різних мікрорайонах Тернополя. Їхня мета – зібрати 100 тисяч підписів. Ми не будемо зупинятися, поки цього не відмінять, поки не розірвуть цей договір між Почаївською лаврою та московським патріархатом, поки там будуть росіяни правити, доти ми будемо з ними боротися. Ганна Кісіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Суддя Тернопільського міськрайонного суду Ірина Марциновська закрила справу щодо міського голови Тернополя Сергія Надала у зв'язку з відсутністю складу адміністративних правопорушень. Йдеться про конфлікт інтересів під час преміювання. Як свідчить обставини, встановлені судом вище, розмір цих виплат жодним чином не визначався Надалом. Відтак, останній не мав дискреційних повноважень при його визначенні, та як наслідок не мав приватного інтересу під час підписання указаних у протоколі розпоряджень. Згадані розпорядження прийняті не тільки стосовно міського голови, а й відносно працівників Тернопільської міської ради. При цьому в усіх випадках розмір визначення міському голові премії та матеріальної допомоги не перевищував максимально можливого рівня розмір матеріальної допомоги міського голови дорівнював, був однаковим розміром доплат працівників ради, а розмір премії навпаки був меншим від розміру премії заступників міського голови та деяких керівників структурних підрозділів. Суддя встановила закрити відносно Надала Сергія Віталійовича провадження у справі про адміністративні правопорушення, передбачені частинами 1-2 статті 172 з позначкою 7 КУпАП у зв'язку з відсутністю складу адміністративних правопорушень. За словами Ірини Марциновської, згідно із законодавством, НАЗК мало би складати протокол про адміністративне правопорушення в присутності Сергія Надала, а не надсилати копії поштою. НАЗК порушує вимоги статті 256 КУпАП. Так, протокол складений у відсутність особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, що у свою чергу вплинув на можливість Надала надати свої пояснення і зауваження щодо змісту протоколу, ознайомитись зі своїми правами, передбаченими статтею 268 КУпАП. Суд враховує доводи прокурора, що конституційні права Надала були забезпечені під час розгляду даної справи. Однак вважає, що такі обставини не спростовують зазначені вищих невідповідності протоколу
про адміністративне правопорушення та процедури його складення вимогам закону. Так само суду не надані докази, що такий протокол взагалі був вручений Надалу, оскільки з інформації, наявної у відкритому доступу на сайті Укрпошти, вбачається, що поштове відправлення, яким протокол надсилався Надалу, адресату не вручений. Прокурорка Тетяна Дедюх розповіла, що це рішення суду не передбачає оскарження. Право на оскарження немає. Це не є випадки передбачені пунктом 5, частиною 5 статті 7 про кодекс про адміністративні правопорушення. Нагадаємо, протокол на міського голову Тернополя склало Нацагентство з питань запобігання корупції. НАЗК вказало, що міський голова Тернополя півтора року призначав собі максимальні премії, що становили до 250% його посадового окладу. При цьому він не повідомляв агентство про конфлікт інтересів. У Тернополі попрощалися із 38-річним героєм Віталієм Заверухою. Він був командиром гармати артилерійського взводу, волонтером громадської організації «Схід і Захід – єдині назавжди», учасником АТО. Став бійцем ЗСУ з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Загинув 10 квітня поблизу села Давидів-Брід Херсонської області. У чоловіка залишилися батьки. Завжди відповідальний, багато знищив ворога. І буквально за 2-3 дні, як я відчував, розумієте, ми з ним зустрілися, поговорили про життя, про плани майбутнього. Він вже хотів звільнятися, каже, може, каже, здоров'я не то, але мушу ще місяць-два побути. І виконуючий завдання, виїхав з Забика, в сусіднє село, повертаючись, почався обстріл. Він не розрахував швидкість, потушив фари. Була яма від міни. Влетів ту яму, машина перевернула. І під обстрілом ще осколки в нього. Як розповів ветеран російсько-української війни, побратим загиблого Ігор Крочак, Віталій Заверуха воював з 2014 року. Брав участь у Революції Гідності. Він строкову службу служив в десантному підрозділі. Пішов воювати в 2014 році, 54-й окремий розвідувальний батальйон, потім коли створювався 131-й окремий розвідувальний батальйон, в якому і я воював. Віталій Заверуха був там. Ну, я хочу розказати трошки його життя. Консул, це сумлінним завжди був, розумів декалог націоналіста, бо ми є наслідниками організації українських націоналістів, брав участь у дуже багатьох акціях, які проводилися організацією. Грамоту пошани і скорботи від головнокомандувача Збройних сил батькам загиблого героя вручив начальник Тернопільського центру комплектування та соцпідтримки Сергій Данилюк. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб, генерал Валерій Залужний. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. За 6 тисяч гривень продали настінне дерев'яне панно з логотипом 2-го батальйону 67-ї окремої механізованої бригади. Його, як лот, на аукціон виставила волонтерка Ольга Данченко. Батальйон імені Тараса Бабанича, хамера нашого, який загинув в бою героїчно. І ну, була така ідея. Щось зробити, що символізує батальйон. Ось і тут, відповідно, ми написали такі слова подяки для людини, яка купить це, підписали від Сергія і виставили на аукціон. Це ручна робота, робила нам тернопільська фірма. Віталік, мій партнер, вирізав, складав, клеїв. Це насправді забрало дуже багато в нього нервів і старань, але і вони для нас це зробили повністю безкоштовно. І вболівали, коли ми його продавали. Виграла ставка мого друга Романа 6 тисяч гривень. Ми виручили з цього. От, ну, я думаю, воно, по-перше, ексклюзивне і такого більше точно не буде. Ми не будемо цього більше відтворювати. Якщо будемо, то щось інше. Тільки для того, щоб залишити цю ексклюзивність. Ігор Петришин 32 роки жив у Німеччині. Коли почалася повномасштабна війна, чоловік повернувся захищати батьківщину. Перший день війни в мене застав на роботі. Коротше, якраз прийшов зранку о 6 годині, і в мене оці колеги на роботу кажуть, що війна почалася. Я зразу прийшов в правий сектор, та я в правому секторі, і тому прийшов зразу туди. Пройшов вишкіл,
тактично-медичний і остальні там вишколи по тактиці. Повернувся в Україну боєць у березні минулого року. Уже з 1 квітня він воює на фронті. У мене тільки одне – Україну визволити, вбити останнього кацапа, і на тому починається. Ну, не починається, звичайно, так швидко. Наше мирне життя дуже багато, що й буде після війни. Праці багато. Тільки одна ціль – повне знищення і з України. Військовослужбовець каже, найбільшу підтримку на передовій отримує від побратимів. Після боїв, коли зустрічаємося, вони в інших підрозділах, наприклад, і бачу, що вони цілі, здорові. І всі вернулися. Це якраз такий щасливий момент. Ігор Петришин просить тернополян долучатися до захисту України. Так, каже, швидше переможемо ворога. Щоб трохи свідоміше були, у нас війна йде, що самі добровільно йшли військомати або ще й через інші якісь заклади, які допомагають піти воювати, бо нам потрібна теж допомога, там ми ж не вічні. І потрібно нам, щоб вони допомагали, навіть якщо вони бояться чогось воювати, там знайдеться для них якась робота, може навіть ту саму картоплю чистити буду, чи боєприпаси підвозити, чи ранених вивозити. Коротше, робота є. І думаю, що багатьом може навіть і сподобатись, там нічого такого страшного немає. Мрію, звичайно, перемога, чим швидше, тим ліпше. Мрію, що в Україні буде українська мова повсюду, це мене просто добиває, коли ти ходиш по Україні, тобі какають, щокають і все остальне. З сином зустрітися, звичайно, після перемоги своїми рідними, поїду знову в Німеччину, і вернутися назад, і далі боротися за майбутнє наше в Україні. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Понад 1000 археологічних пам'яток, знайдених на Тернопільщині, представили у експозиції Залозецького краєзнавчого музею. Найдавніші датуються 40 тисячами років до нашої ери. Серед них – інвентар з поховання коней тшинецької культури, знайденого на Усятинщині. Це поховання 16-15 століття до нашої ери. Також тут є люльки і кахлі 17-18 століття нашої ери, які знайшли під час експедиції в червні минулого року в Залістях. Також у залі музею провели конференцію, присвячену, зокрема, археології. З тих, хто приєднався до конференції, завідувач кафедри історії, музеєзнавства та культурної спадщини Львівської політехніки Іван Хома. Мало сьогодні таких подій, коли відкривається краєзнавчий музей або загалом музей. І дуже приємно, що Львівська політехніка завдяки директору пану Василю є співорганізатором цієї конференції і також присутня є під час такої офіційного відкриття музею. Нам дуже цікаво є співпрацювати і одночасно мінятися досвідом. Ми, так би мовити, на теоретичному рівні, а тут безпосередньо практичний момент. Я думаю, це навіть такий своєрідний, можна би було навіть в подальшому і цілий освітній курс розвинути. І от пан Василь, можливо, нам би допоміг це на прикладі показати, як це зробити. З руїни зробити музей. Також до конференції онлайн долучилася заступниця міністра культури Катерина Чуєва. Вона розповіла, росіяни під час війни знищили понад 30 музеїв України. Навіть якщо щось станеться, навіть якщо бойові дії будуть розгортатися, нам потрібно зберігати цю пам'ять і ці надбання. Відкрили залу та провели конференцію до Дня пам'яток історії та культури, який відзначають сьогодні. Директорка обласного департаменту культури Світлана Байталюк каже, на території Тернопільщини зареєстровані понад 6 тисяч пам'яток різного типу. З них 175 пам'яток – це пам'ятки національного значення. Всі ці пам'ятки потребують дуже особливої уваги, тому що час має на них вплив і різні. А особливо це ситуація, яка пов'язана з війною. Зазначу, це перша експозиція, відкрита у Залозецькому краєзнавчому музеї. Ініціатором створення музею був Василь Ільчишин. Почали його облаштовувати у 2020 році. Діана Качуровська, Суспільне новини, Тернопіль. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.